Друже, доброго дня. Мене звати Ростислав Романів. І в цьому відео я хочу дати відповідь на запитання, чому впевнені в собі люди, впевнені в своїх рішеннях люди у 95% випадків реалізовують задуману ідею, яка їм прийшла в голову. Тут немає ніякого секрету, все дуже просто. Але перше розкажу коротко про себе. Я автор книг, такої як «Обережність за книга може бути з багатшим», «Камасутра для інвестора». Також співавтор декількох книг. Співзасновник «Гри почати знову». Підприємець. Також людина, яка щаслива, життєрадісна, як і ти, друже. У мене є багато проєктів, над якими зараз працюю ще раз. Тому що ідеї приходять, і я звик їх реалізовувати в життя. У цьому відео я хочу запитати, чи важливо тобі, друже, реалізувати свою ідею. Реалізувати її у життя. Тобто, бувають такі моменти, я знаю, наскільки важко людям взятись і зробити покроково все. Щоб їм потрібна допомога, щоб хтось взяв, розказав свій власний досвід, підказав ті кроки, які потрібно зробити, таким чином допоміг реалізувати їхню ідею. І це працює. Це працює. В цьому відео я хочу сказати, що якщо впевнений у собі, що якщо ти хочеш реалізувати свою ідею, зараз саме хороший час на це. Тому що я розробив безкоштовні відеокоучі, які за місяць часу вже пройшло 50 людей. І вони вже мають результати. Вони пишуть мені, вони мені дякують, вони кажуть, що їм це допомагає. Мені це приємно. І я це даю безкоштовно всім бажаючим. Не знаю, чи це буде довго безкоштовно, поки що воно безкоштовно. Вони приходять, якби дивляться, тестують своє життя збоку, поглядають на нього, реалізовують ту ідею, вже будують стежинки собі реалізації. І три людини вже на 75% виконали свою ідею, реалізували її. Я запрошую тебе у світ впевнених в собі людей, у світ людей, які хочуть реалізувати свою ідею в життя і дарувати більше радості собі, оточуючим, ну і своєму гаманцю, звісно. Друже, під відео є посилання, реєструйся, будуть приходити відеоуроки. Зразу кажу, що це не магічна паличка, яка допоможе тобі одним махом все вирішити. Там треба буде працювати, пропрацьовувати. Тому, будь ласка, реалізуй цей момент, реєструйся і приймай рішення під кожним відео, залишаючи свої відгуки, коментарі, переводь ідею в результат.